Широка та довга конопляна сорочка із скромно вишитими рукавами. Поверх неї – спідниця, яку тримає червона крайка, а зверху – жилет вільного крою. Це характерне жіноче вбрання для нашого регіону, і йому вже 100 років. Учениця 9 класу Аліна такий наряд приміряє вперше. Дуже багато одягу, дуже незвично і не так, як сподівалася, не дуже жарко. Власниця колекції пані Майя розповідає, що сучасна Дніпропетровська область на стику із трьома іншими регіонами, тому і одяг схожий із сусідніми областями. Як завжди буває на якихось пограничних областях, воно схоже один з одним. Ну, це стандартне, це були плахти такі ж, як полтавські, це були спідниці такі, як були на Київщині, на Чернігівщині, на Вінниччині. Вона спідниця, і спідниця вона стандартна була для багатьох, не то що України, а для багатьох країн того початку 20-го століття. Були корсетки, котрі теж побутували на Полтавщині, на Київщині, і на Донеччині, Луганщині. Гуцульщина має багатші кольори у вишивці. Орнамент геометричний, ромби, колодязі, баранячі роги, гачки та хрести. Олександра дуже любить вишивку, і в її шафі не одна сукня та сорочка. Щоправда, на сучасний лад. Мені подобається ця вишивка. Але я думаю, що на нашій території такого не було. І, якщо чесно, я бачу таке в перший раз. Мені подобається, дуже ярке. Вставки робили для того, щоб шах був ширше і було зручніше ходити у горах. Така різноманітність у вишивці має декілька пояснень. Гуцульські, вони завжди дуже відрізнялися, вони дуже яскраві, але це типово для одягу горських народів, не лише України. Якщо ми подивимося і на Балкани, то ми теж побачимо цю яскравість. Колекціонерка зізнається, у її спадку безліч прикладів українського національного вбрання, і тому вона радо показує елементи своєї колекції як на День міста, так і на запрошення шкіл. Колекцію розпочала її мама, проте сама Майя цінність у старожитності побачила зовсім нещодавно. Мати років 20 назад почала колекціонувати сорочки старовинні. Мені це було дуже дивно, я казала, що кому це треба, це все старе. Потім трошки мене захватило прикраси з бісеру українські. Мені було цікаво, я почала їх досліджувати. Потім трошки почала сорочки колекціонувати. Ну, в мене зараз сорочок більше, ніж цілих костюмів. Колекціонування народного одягу 19 та 20 століть – справа не з легких. Літні люди продавати його не хочуть, а нащадки, навпаки, не бачать в ньому цінності і знищують. Це дуже тяжко самоїздити, бо бабусі нічого не віддають. Навіть якщо в них є, вони кажуть, що гроші нам не потрібно, це наша пам'ять, це мені мати вишивала, або там щось прабабусі лежить, нікому не віддають. Потім це в скрині з'їдається мишами, міллю. Потім бабуся помирає, приїжджають внуки, все це палять на гору. Евеліна Михайленко, Олександр Височин. Новини 9 каналу.